I got a big old band on the move, shaking all the people with the groove. I got a big old band on the move, shaking everybody's booty with the groove. I got a big old band on the move, shaking all the people with the groove. I got a big old band on the move, shaking everybody's booty with the groove. I got a big old band on the move, shaking all the people with the groove. I got a big old band on the move, shaking to the jolly rhythm of the groove. Ті флюгери стартували. Львів знову окутаний у джазовий полон. Сьогодні почуємо не тільки біг-бенди, почуємо молодих, гарних, талановитих джазових виконавців, а й побачимо нову прем'єру від гичів, а також електроніку від поляків. Не гаємо часу, ходімо послухаємо. Коли відбуваються такі фестивалі, в той момент, напевно, відбувається певне усвідомлення того, що недаремно це все колись розпочалося, недаремно це робили, і все ж таки мрія втілилася в життя. Що можете сказати з висоти цих прожитих років, і що скажете саме про цей фестиваль? Зараз він не в простій ситуації робиться, зрозуміло. І символічно, що ми почали з просто шаленого біг-бенду військового, який демонструє, що поза всім Україна живе, Львів живе, і все дуже добре розвивається. А ще дуже приємно те, що не тільки відомі популярні гурти будуть, а й цей молодняк, ці люди, які прагнуть зрозуміти, відчути джаз, передати його. Чи є була ідея їх включити в програму, і чи це не було ризиком, тому що кожен фестиваль, він має певні рейтинги? Ну, побачимо, ну, поки що вони ще не виступили, є ризик, та? Але без майбутнього, а нафіга тоді робити фестиваль, якщо не думати про те, що буде завтра, післязавтра, і що будуть наші діти творити. Ігор Гнидин, Марта Лозинська, я вас вітаю, флюгери стартували, і сьогодні для вас відповідальний день, тому що, власне, сьогодні відбудеться така перша серйозна презентація ваших студентів. Як настрій, як очікування, як підготовка, чи все вдало, як саундчек пройшов? Настрій в нас прекрасний, зрозуміло, відповідальність, такий адреналін у нас зараз, тому що ми все ж таки за них переживаємо, але я думаю, що все буде дуже добре. І що все буде в настрої, все буде в драйві, і все буде, нам мусить все вдатись. Ми були нещодавно у вашій джазовій школі, бачили, над чим працювали. Що сьогодні, власне, почуємо, що обрали, що таке буде гвоздем вашої музичної програми? Будуть брати максимальна кількість наших учасників, будуть брати участь. Також будуть спочатку запрезентовані вокалісти, і потім буде запрезентований ансамбль. Комбо великий, де дуже багато учасників, включно з вокалістами, інструменталістами, і основною ще такою родзинкою буде те, що будуть теж старші музиканти, які запрошені просто з міста. Це Зига Джаз Квінтет, і, зокрема, Володимир Кіт, це легенда львівського джазу. Буде джаз, правдивий джаз. Мій перший вихід на такого типу сцену. При тому всьому ми навчаємось буквально декілька місяців, але вже маємо таку чудову можливість представити свої деякі, можливо, невеличкі, але все ж навички. Маю біля себе вокалістку, яка вже за декілька хвилин вийде на сцену. Яка улюблена композиція від тебе сьогодні прозвучить? Ну, моя улюблена композиція – це композиція, яку співали дуже багато моїх улюблених жінок в джазі. Це Джулі Лондон, Елла Фіджеральд, Ніна Сімон, це «Край мій ріве». Це пісня про дуже серйозні стосунки між чоловіком і жінкою. Так. All the people
Покажи, як ти хочеш виступити. І ти все сказано. Емоції насправді такі бурхливі, тому що все ж таки перший раз в житті на такій великій сцені, коли перед тобою великий натовп людей. Час! I got a big old band on the move, shaking all the people. Це було дуже круто. Я просто енергетично отримала море задоволення, що там за такий короткий час з людьми, які дуже різного рівня, хтось грає, хтось тільки вчиться зробити музику, і щоб було стільки енергії. Зараз така невеличка пауза, є можливість поговорити з тобою, тому що розумію, що організувати такий фестиваль – це не є просто, це є багато нервів, часу, емоцій і багато пережитого чого. Як все відбувалося, чи все вдалося, що хотіли, і чи все зараз іде за планом? Ну, безумовно, все вдалося, що хотіли. Фестиваль починають робити приблизно в січні місяці. Тобто, щойно відпочинуть від фестивалю Jazz Bass, який відбувається в грудні, і починаються флюгери на мистецькому об'єднанні Дзига. Планували абсолютно все, що планували, відбулося. Хочу тебе запитати про суб'єктивну точку зору сьогоднішнього дня. Що для тебе найочікуваніше, що би ти хотів почути? Мені найбільше подобається те, з чого починається фестиваль. П'ятничний вечір. Це, звичайно, гич-оркестр. Дуже круто, що нарешті вони сьогодні на фестивалі «Флюгер Львова» презентують нову програму. Це тексти Івана Яковича Франка українською мовою і його переклади на інші мови світу. Новий день, нові емоції. Другий фестивальний розпочали з наших. Молода перспективна львівська команда «Алтаун». Далі ж ініціативу перебрала на себе колоритна музична формація «Джалапіта». Їх наспів із народної пісні «Зелена я яблонь, червоні я яблука вродила» ще довго намогикували. Альтернативу музичну хвилю підхопив прогресивний колектив «Гамбарделас». І до чого тут вже всі досягнення та регалії, коли публіка захоплено пильнувала і реагувала на кожен музичний акорд команди з першої ж ноти. We'll be right back.
Відкриттям же другого дня флюгерів стали одразу два колективи – угорсько-ірландський проект «Фіркін» та «Вовука» із Польщі. «Фіркін» – доволі добре відома музична команда в Європі, котра має в творчому арсеналі потужний музичний доробок. Одна з її композицій навіть увійшла до збірки кращих фольк-пісень світу. Тож вони на фестивалі, безперечно, були хедлайнерами. На сцені це відчувалося, тому як вони енергетично тримали публіку, можуть позаздрити навіть добре знані колективи. Шестеро музикантів, традиційні інструменти, а ще суміш звуків флейти, свистка та скрипки. Що ж до Вовука, то тут надзвичайно вразила вокалістка. Унікальний тембр і глибоке музичне прожиття. Все ж найцікавіше традиційно відбувається на джемі. Вовука дала такого джосу, що здавалося, публіка, яка скажено витанцьовувала під їх ритми, просто таки проломить підлогу. Завершили ж нічну дефіляду надзвичайно чуттєвою композицією, завдяки якій меломани відкрили фронтвумен зовсім іншою, ніжною, не такою роковою та підривною. Та все ж таки, щось мусить залишитися і поза кадром. Визначний день третій – визначний тому, що в ньому прокидання. Та ще й не аби з ким. Цього року зустрічали сонце разом із харківською командою «Шкло». Улюбленцями української публіки танком на Майдані Конго. Відверто, трохи по-хуліганськи та водночас щиро та легко. Приправляв ранковий музичний гетап гострим словечком та поетичними рядками Жадана правдиво категоричний Юрко Іздрик. Літо лишило тобі високу пшеницю. Літо минало, доки ти жила. Якщо ти ним дихала. Тож не дивно, що в такому руслі й промайнув згодом увесь заключний день флюгерів Львова. And grew tall and they started talking and the stars fell out of the sky. А ще був секстет із Краматорська Ground Beat поруч із Річард Канафорський квартет. Польський добре знаний Ячек Білас Білецький. Кримсько-татарський колорит від Шатур Гудур. Сядь на нарса, сядь на нарса, сядь.
романтично-сонячні м'янш із Польщі. Куди ж без прем'єри від одного з кращих колективів України «Шоколад»? Зі співачкою Брією Блесін. Got a big old band on the move, shaking all the people with the groove. Got a big old band on the move, shaking everybody's booty with the groove. Фестиваль «Флюгери Львова» – це те, з чого починається українська ідентичність. Тому що культура – це не розвага, культура – це те, що відрізняє нас від інших. Це фестиваль, який демонструє мультикультуральні начала Львова. Це місто будувалося багатьма народами, багатьма націями, різними людьми, і ми якось так вже 13-й рік стараємося зберегти пам'ять і актуальність того всього. Never say goodbye, good man. Почули багато, дізнались багато, слухайте якісне, будьте музичними. І нехай все буде джаз. Shake it to the joint and beat 'em off the groove. Shake it to the joint and beat 'em off the groove. Shake it to the joint and beat 'em off the groove. Shake it to the joint and beat 'em off the groove. Shake it to the joint and beat 'em off the groove. Shake it to the joint and beat 'em off the groove. Shake it to the joint and beat 'em off the groove. Gotta be gold band. Shaking all the people with the groove. I got a big old band on the road. Shake it to the dawn and rhythm of the groove.